Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Це телеграм-канал, це ютуб-канал. Переходьте, будь ласка, якщо говорите про телеграм-канал, то бачите QR-код, скануйте, підписуйтеся. І також, знову ж таки, не забувайте про те, що ми є в ютубі. Одразу з приємної новини. Сьогодні, 27 липня, в Росії впав військовий літак. Бомбардувальник Су-34 розбився під Волгоградом. Про це пишуть низка російських засобів масової інформації. За даними російського видання, зокрема, телеграм-канал «Шот» зазначає, що причиною аварії нібито стала технічна несправність. Видання пояснює, що бомбардувальник виконував плановий навчально-тренувальний політ. Льотчики, ймовірно, змогли катапультуватися. Давайте побачимо відео, як це все палало. Так, напевно, вже горить. Там вже хмара стає великою. Так, він горить. Зокрема, якщо говорити про Су-34, то винищувачі бомбардувальники Су-34 активно застосовуються окупантами у війні проти України. Вони є носіями великої номенклатури ракетно-бомбового озброєння, якими росіяни завдають ударів. І вони, зокрема, скидають корговані плануючі бомби з комплектами УМПК та запускають крилаті ракети по цивільних об'єктах в Україні. Через таку активність використання Су-34 з 22-го року вони зазнали найбільших втрат серед інших літальних апаратів країни-агресорки Росії. Я ж нагадаю, що у червні цього року в горах Північної Осетії також розбився російський Су-34, тоді екіпаж загинув. Офіційно заявлялося, що Су-34 розбився під час виконання планового навчально-тренувального польоту, однак російський пропагандист від авіації заявив, що це сталося, коли літак перелітав на інший аеродром. І за словами очевидців, близько півночі винищувач бомбардувальник врізався у скелю. Тут ми бачимо причину, точніше, чуємо причину від російських засобів масової інформації про технічну несправність. Що саме сталося насправді, поки що невідомо. Я думаю, що деталі з'являться згодом. І якщо говорити про літакопад російський, то на початку липня на Донбасі зенітники Збройних сил України, нагадаю, збили російський вже Су-25. Це був 361-й знищений літак агресора за час війни. Збиття сталося на Покровському напрямку. Ворожий Су-25 завдав ударів по позиціях оборонців України. Ворожу пташку примусово приземлили зенітники 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. І також УНІАН раніше повідомляв, що у червні вперше було уражено найсучасніший винищувач Москви. Су-57 літак було уражено на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Тоді в українській розвідці зауважили, що Су-57 – це найсучасніший винищувач Москви, який здатен використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. І далі нагадаю ще в продовженні теми цієї прекрасної літакопадної. Кілька днів тому у Росії зазнав аварії також ударний гелікоптер Мі-28. В тому випадку борт також виконував плановий політ, однак того разу внаслідок інциденту екіпаж загинув. І на додаток ще пригадаємо, що на початку місяця під Москвою розбився імпортозаміщений в лапках пасажирський літак «Суперджет». 100, як стало відомо, літак впав під час тестового польоту після планового ремонту. На момент падіння в ньому перебувало троє людей. Літаки падають, Сили оборони України знищують російські літаки. І бачимо, що ось ця цифра знищеної авіації, вона потрохи зростає з кожним тижнем, з кожним місяцем все більше і більше. Нам це подобається, і ми сподіваємося, що таких новин буде набагато більше.
Далі до того, що Дональд Трамп заявив, що на Близькому Сході вибухне велика війна і, можливо, третя світова війна, якщо він не переможе на виборах. Відповідну заяву він зробив 26 липня під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, пише The Hill. Якщо ми переможемо, це буде дуже просто. Усе вийде. І дуже швидко. Якщо ми цього не зробимо, на нас чекають великі війни на Близькому Сході і, можливо, Третя світова війна. Зараз ви ближче до Третьої світової війни, ніж будь-коли після Другої світової. Ви ніколи не були так близькі, тому що нашою країною керують некомпетентні люди. Трамп зробив є інші похмурі прогнози про те, що може трапитися, якщо він не поверне собі Білий Дім. Зокрема, заявив, що фондовий ринок впаде. Видання нагадує, що раніше Трамп заявляв, що світ перебуває на межі нової глобальної війни через бойові дії на Близькому Сході між Ізраїлем і Хамас та вторгнення Росії в Україну. Нагадаю, що раніше Байден і Трамп обмінялися серйозними звинуваченнями через загрозу Третьої світової війни. Демократ стверджував, що республіканець здатний привести американців до світового протистояння. Він заявив, що Третя світова може початися, якщо Трамп здобуде перемогу на виборах. Якщо ви хочете Третю світову війну, дозвольте йому перемогти. Це цитата. Тим часом ФБР підтвердило в п'ятницю, що у вухо колишнього президента США Дональда Трампа справді влучила куля – ціла або роздроблена. Про це повідомляю з посиланням на AP. Те, що вразило колишнього президента Трампа у вухо – це куля, ціла чи роздроблена на більш дрібні частини, випущена з гвинтівки померлого. Цю заяву було зроблено після неоднозначних коментарів на початку тижня від директора ФБР Крістофера Рея, які, здавалося, поставили під сумнів те, чи дійсно у Трампа влучила куля. Вказані коментарі викликали обурення Трампа та його союзників і ще більше розпалили теорії змови, які процвітали на тлі дефіциту інформації після нападу 13 липня. А досі чіткої відповіді уникали федеральні правоохоронні органи, які беруть участь у розслідуванні, включаючи ФБР і секретну службу, неодноразово відмовлялися надати інформацію про те, що стало причиною травми Трампа. Команда Трампа також відмовилася оприлюднити медичні записи з лікарні, де він вперше проходив лікування. І кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що повернеться до Батлера, щоб провести новий мітинг. Мова йде про місто, де на нього в липні було скоєно замах. Про це повідомляю з посиланням на CBC News. У п'ятницю у своїй соцмережі Truth Social Трамп повідомив, що повернеться до округу Батлер. Це штат Пенсільванія на мітинг. Захід відбудеться на честь Корія Кумбератора, застреленого під час мітингу колишнього президента США на території Батлер Фарм Шоу 13 липня, а також двох чоловіків, які були поранені. Кандидат від республіканської партії не назвав дату та місце мітингу, проте заявив, щоб люди стежили за подробицями. Лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц вважає, що Європа повинна бути краще підготовлена до можливого другого президентського терміну Дональда Трампа. Про це він сказав в інтерв'ю Вельт Ам Зонтак, переказ якого наводить DPA, передає Європейська правда. Ситуація змінилася після того, як президент Джо Байден зняв свою кандидатуру, і віцепрезидентка Камала Гарріс стала передбачуваним кандидатом від демократів, сказав Мерц. Камала Гарріс викликала дуже сильну мобілізацію з боку демократів за дуже короткий проміжок часу. Тепер ця виборча кампанія буде дійсно захоплюючою. Тим не менш, він вважає, що європейцям має сенс почати думати про можливу перемогу на виборах республіканського кандидата Трампа. «Ми повинні були зробити це 8 років тому», – сказав він, маючи на увазі першу перемогу Трампа на виборах у 2016 році. І цього разу це було б ще важливіше, тому що я припускаю, що Дональд Трамп буде краще підготовлений до вступу на посаду, якщо він стане президентом, ніж він був під час свого першого терміну.
Мерц підтвердив газеті, що група з консервативного християнсько-демократичного союзу, християнсько-соціального союзу, нещодавно відвідала з'їзд республіканської партії, де Трамп був офіційно висунутий на його пряме прохання. США є близьким партнером Німеччини. Так було за всіх президентів США до цього часу. Тому ми повинні шукати точки дотику, а не те, що нас роз'єднує, сказав він. Останні опитування показують, що ХДС Мерца значно випереджає соціал-демократів нинішнього канцлера Олафа Шольца, що ставить його на хороші позиції для того, щоб стати канцлером на виборах у вересні наступного року. Шольц став канцлером у 2021 році, сформувавши коаліцію з ліберальними, вільними демократами та зеленими. Я ж нагадаю, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав Європейський Союз готуватися до змін у відносинах зі США і почати витрачати більше на оборону, незалежно від того, кого американці оберуть президентом цього року. Про це не тільки поговоримо з гостем, якого я долучаю до прямого ефіру. Це Андрій Вігірінський, політолог. Пане Андрію, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні. Слава героям, навзаймоль. Пане Андрію, почнемо ми дуже з цікавої статті від The New York Times. Я певна, що ви її бачили. Росія поскаржилася Сполученим Штатам Америки на нібито підготовку Україною таємної операції. Вашингтон попросив Київ не робити цього. Про це, знову ж таки, повідомляю з посиланням на The New York Times. За даними американських посадовців, 12 липня Білоусов сам ініціював дзвінок, він заявив, що росіяни дізналися про це, про таємну операцію, яку нібито готує Україна, за попередженням американців. Видання зазначає, що Білоусов спитав Остіна, чи відомо Пентагону про змову і про те, що вона може призвести до загострення напруженості між Москвою і Вашингтоном. В матеріалі йдеться, що американці зв'язалися з українцями і сказали, по суті, якщо ви думаєте про щось подібне, не робіть цього. Як взагалі, пан Андрію, сприймати, по-перше, такі контакти між Штатами та Росією, та як це розцінювати, тому що є дзвінок від Кремля в Білий Дім, там кажуть, не робіть цього, Штати телефонують нам і кажуть, ні, ви цього не будете робити, бо нам так сказали в Кремлі. Ну, якщо так коротко. Як ви думаєте, як гадаєте, що це було, якщо це дійсно правда? Я думаю, що підстави вважати цей матеріал плюс-мінус достовірним у нас з вами є, попри те, що ми суть операції не знаємо, просто виходячи з історичного досвіду, коли Сполучені Штати, знову ж таки, виходячи з матеріалів засобів масової інформації, висловлювали своє занепокоєння щодо окремих операцій, які проводилися, мабуть, треба уточнювати завжди, мабуть, українськими службами, або які стосувались певних об'єктів. Я приведу вам приклад, і, власне кажучи, він теж доволі свіжий, цьогорічний. Це, ну, навіть немає потреби зараз там занурюватись в вбивства чи, допустимо, ліквідацію осіб, які перебували там на території Російської Федерації, в тому числі і колишніх громадян України, чи, допустимо, там осіб, які мають відношення до певного філософського осмислення російського буття. Це мова ведеться, допустимо, про ураження систем раннього оповіщення про ракетну загрозу. Тоді, коли був нанесений відповідний удар, він, власне кажучи, попри те, що ми, по-моєму, офіційно не підтверджували причетність до нього, але, тим не менше, припускали окремі аналітики про те, що, власне, ми маємо якесь відношення до цього удару. Так от, ця система відноситься до систем зброї масового ураження, відповідно, стримання. І в даному випадку російська сторона так само комунікувала, знову ж таки, за даними джерел, з американською стороною, для того, щоб з'ясувати, чи причетні американці, ну, чи американські спецслужби, до відповідної операції. Чому? Тому що в нас є хибне уявлення, воно, власне кажучи, базується на певному припущенні про те, що комунікації жодної між російською стороною і Сполученими Штатами немає. Але насправді ця комунікація є, вона ведеться як по дипломатичним каналам, так і по каналам спецслужб. І ми з вами, напевно, теж колись пересвідчувалися окремими текстовими матеріалами, які стосувалися візиту чи комунікації пана Вільяма Бернса, ну, стосовно використання чи не використання ядерної зброї. Тобто, бачите, ми тут скрізь крутимося плюс-мінус довкола ядерної зброї, ну і стратегічних озброєнь, і систем стримування, які вибудувалися ще з періоду фактично холодної війни. Тому
Коли відповідний удар уже був нанесений, американська сторона з'ясовувала, чи причетні до цього Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати до цього причетні, вони розглядають відповідну загрозу чи відповідний удар саме як вчинок, який реалізований тою силою, щодо якої застосовуються механізми ядерного стримання. І, відповідно, залишають за собою можливість діяти симетрично. Симетрично – це наносити або аналогічний удар по території Сполучених Штатів, або по території країн Європейського Союзу. Коли справа заходить до протистояння ядерних країн, таких протистоянь в історії людства останнього століття нараховується три. Це, відповідно, радянсько-китайське протистояння, радянсько-американське протистояння і, відповідно, американсько-китайське довкола Тайваню, як саме свіже, початку 90-х років. Завжди важливий момент комунікації на рівні як оборонних відомств, розвідувальних відомств, так і іноді навіть послуговуються послугами журналістів для того, щоб правильно інтерпретувати ті дії, ну, які вчиняє, як здається, іншій стороні його противник. Бо противник, допустимо, до дій може відношення не мати, а той, по відношенню до кого ці дії застосовані, сприймає їх як загрозу чи як агресію і, відповідно, завдає удару у відповідь. Для того, щоб не було до цього непорозуміння, у вигляді ударів, відповідей на удари, обміну ядерними ударами в кінцевому результаті, завжди існує канал комунікації. Тому на базі, власне кажучи, історичного досвіду, який ми переживали і який переживали наші попередники, канали комунікації на рівні оборонних відомств на Сполучених Штатів і Російської Федерації, а також керівників генеральних штабів, ну, в даному випадку ми можемо говорити про Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, допустимо, про відповідних командувача військ в Сполучених Штатах, він залишається. Тому якщо раптом розвідка чи контррозвідка в Російській Федерації дізналася про підготовку операції, яка може зашкодити, ну, силам ядерного стримування, ну, чи елементи тріади, ну, тобто мова йде про пускові установки, чи про флот, ну, допустимо, підводних човнів, чи про стратегічні бомбардувальники, чи про системи раннього оповіщення, про ракетну загрозу, які є теж важливими елементами, вони відповідну інформацію передають Сполученим Штатам з відповідним застереженням, що якщо ця операція відбудеться, вони в силу, допустимо, чи її системності, чи в силу того, на що вона направлена, вони будуть розглядати її в тому числі як таку, яка загрожує стратегічній стабільності. Стратегічна стабільність – це один із елементів захисту державності, який дає можливість використовувати в тому числі ядерну зброю. Ну, власне кажучи, якщо ніхто не хоче використовувати ядерну зброю і Сполучені Штати не хочуть так само втягуватись в війну, то цього ніхто не допустить. Як наслідок, заради своєї безпеки, в першу чергу, не заради нашої безпеки, Сполучені Штати здійснюють рекомендації, ну, українським офіційним особам про те, що вони ж не констатують, що ви готуєтесь чи не готуєтесь, а дайте інформацію, готуєтесь чи не готуєтесь. Вони говорять про те, що якщо у вас раптом якісь такі ідеї є, ми рекомендуємо вам від них відмовитись. Ви, звісно, можете від них не відмовитись. Це ж суверенне право. Ми неодноразово рішуче заявляли, в тому числі і на даний час віцепрезиденту Камалі Харріс на Мюнхенській конференції з безпеки про те, що, допустимо, рекомендації, які стосуються нанесення ударів по російським НПЗ, ну, які нам надавала американська сторона з прив'язкою до слів, що не варто цього робити, ми не сприймаємо як такі, які є директивою до дій. І, відповідно, ми нанесення ударів продовжуємо. Ну, наслідки, власне кажучи, і для російської сторони, а потім наслідки у вигляді там якихось ударів у відповідь для української сторони, вони очевидні, хоча не завжди люди їх пов'язують. Тому, власне кажучи, нам порекомендували відмовитись від цього, але нам не погрожували. Казали, що, дивіться, ви щось отаке вчините, а ми вам, допустимо, допомогу притримаємо. Але це ж не обов'язково озвучувати для того, щоб стало зрозуміло про те, що, ну, якщо не дослухаємося, то можуть бути певні наслідки з точки зору того, в чому ми залежимо від Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що така інформація, попри її, скажімо, доволі узагальнений і обтікаючий характер, цілком вірогідно має місце, тому що розвідувальні служби, вони знаходяться на контакті, вони знаходяться в обміні інформації. Треба завжди пам'ятати про принцип, за яким, власне, наші партнери в тому числі і надають нам допомогу і приймають рішення про надання певних типів озброєнь, який переслідує всю війну на території України. Це принцип, якого вони дотримуються, називається він контроль за ескалацією. Контроль за ескалацією – це не просто слова, це, скажімо, те,
що завжди є передумовою до прийняття певних рішень чи вчинення дій з точки зору безпеки самих Сполучених Штатів, а також їх партнерів по Північно-Атлантичному альянсу. Бо якщо крок необдуманий, він не є кроком у відповідь, він може викликати неконтрольовану ескалаційну спіраль, а неконтрольована ескалаційна спіраль може призвести до наслідків для них. Тому вони захищають, я ще раз повторюсь, в першу чергу свої інтереси, здійснюючи відповідні застереження, а не, власне кажучи, підкорюються вказівкам Кремля, чи, допустимо, вказують нам, яким чином нам батьківщину боронити. А ми, відповідно, теж суверенно або дослуховуємося, або не дослуховуємося. Пане Андрію, якщо говорити простими словами, підсумовувати, ви мене виправте, якщо, можливо, я не права. Я трактую так цю ситуацію і уявляю для наших глядачів, аби було зрозуміло. От, дзвонить міністр оборони Росії там, в Штати і каже, так, ви цього не робіть, якщо ми говоримо про якусь там спецоперацію, яка планується, таємний план, про який ви не говорили. Бо ай-яй-яй, ви ж знаєте, якщо ви це зробите, українці це зроблять, буде ескалація, буде нагнітання чогось. Штати такі, а, добре, ми зробимо так, щоб українці до цього не вдавалися. Дзвонять нам, і отак ви пропустили, кажуть, ви, якщо ви це зробите, то ми там призупинимо на деякий час допомогу. Якісь ультиматуми ставлять. А коли Штати публічно закликають у росіян, чи не публічно, там, не бити ракетами по мирних містах, на Росії... Що, яка відповідь? Ніяка. Вони продовжують тероризувати наше мирне населення, вони продовжують бити по території України російськими ракетами, шахедами, їм там байдуже. І це ще більше розв'язує Путіну руки, які і так, ну, вдається вже до чого тільки ядерна зброя може бути застосована. Я не знаю, що ще може статися. Мені підтвердити чи спробувати спростувати вашу точку зору? Спробуйте спростувати. Або підтвердити. Дивіться. Я ж не дарма сказав про те, що питання знаходиться в площині безпеки власної батьківщини, так, для Сполучених Штатів. Вони не будуть, ну, скажімо, і той приклад, який ви приводите, що Сполучені Штати публічно закликають російську сторону не завдавати удар по цивільному населенню. А в чому шкода Сполученим Штатам чи загроза безпеки Сполученим Штатам від того, що наноситься удар по цивільному населенню, чи по містам, чи по цивільним об'єктам на території України? Ну, відповідь очевидна – жодної. Якщо ми говоримо з вами про, ну, формат комунікації, який міг бути, то він не настільки ультимативний. Кремль телефонує, каже, дивіться, ми отримали інформацію про те, що готується певна провокація, ну, чи готується певна операція по нанесенню удару по нашим ядерним силам. Ми доводимо вам до відома, що ця інформація у нас є, і ми залишаємо за собою право на симетричну відповідь. А з урахуванням того, що у нас ядерного протистояння з Україною немає, ми будемо відповідати в силу того, що елементи розвідки, в силу того, що елементи супутникового спостереження, в силу того, що технічне оснащення Сполучені Штати надають Україні, ми будемо відповідати по території Сполучених Штатів, а також по партнерам. Тому ми вас повідомили, а далі робіть з цією інформацією все, що завгодно. Хочете – продовжуйте, хочете – схвалюйте, хочете – не схвалюйте. Ми залишаємо за собою можливість симетричної відповіді. Чи хочуть Сполучені Штати в цей момент, щоб в Німеччину, чи, допустимо, в самі Сполучені Штати, чи, допустимо, в питаннях комунікації, ну, та, яка стосується критичної інфраструктури, газової, енергетичної, чи телекомунікаційної, чи зв'язкової, відбулося щось неприємне? Напевно, ні. І вони, відповідно, починають вживати заходи, телефонуючи в Україну, говорячи про те, що, дивіться, у нас є інформація про те, що ви до чогось готуєтесь. Можливо, ви не готуєтесь. Тоді сприйміть цю інформацію, як і будь-яку розвідувальну, яка має певну похибку на предмет достовірності. Але якщо ви готуєтесь, ми вас, напевно, застерігаємо ще раз подумати над тим, чи варто це робити. І далі шантажа немає ніякого. Бо, ну, а для чого це? Ну, тобто, та операція, яка була таємною, вона стає вже публічною. Її можна пробувати довести до кінця. Не обов'язково успішно довести до кінця. І при цьому, пробуючи її довести до кінця, наразити на небезпеку, ну, нашого партнера, від якого ми залежимо фінансово і в питаннях озброєнь. Відповідно, які рішення у нас в цьому сенсі залишаються з точки зору її реалізовувати чи не реалізовувати? Ну, от, власне, от така, ну, на жаль, цинічна,
На жаль, вона егоцентрична. Ну, але це така війна. Наші союзники ж не приховують концепцію, і пан Байден не приховує того, що головне завдання – це, власне кажучи, те, що вони не втягнули. Головне завдання, яке вони виконали за час його президентства, це те, що війна не поширилася в тому числі на них. Ну, значить, вони роблять все для того, щоб не бути втягнутими, для того, щоб не зазнати шкоди з точки зору їхніх інтересів. Ну, а на нашій території вже і так хочемо, ми того чи не хочемо, відбувається війна. Можна скільки завгодно механізмами міжнародної комунікації, взаємодії закликати припинити нанесення відповідних ударів, да, ну, але від цього війна не зупиняється. Так само, як і хімічних озброєнь, так само, як і касетних боєприпасів. Ну, тобто, ми з вами апелюємо до ціннісних категорій, категорій, допустимо, міжнародного права, але воно не працює. Бо сторони його читають по-різному. Тобто ті сторони, які мають можливість тлумачити по-своєму, вони його читають по-своєму. І немає ніякого там ні суду, ні арбітражу, до якого можна звернутися і сказати, слухайте, а ну цього бандита треба покарати. Ну, треба. Да. Суд Божий, як крайня інстанція, покарає. Пан Андрію, дякую вам за роз'яснення цієї статті. Дякую за вашу думку. Далі перейдемо до того, що у разі перемоги на виборах президента США Дональд Трамп не відмовиться від допомоги Україні. Я тут хочу поговорити про так званий мирний план Трампа, який озвучив колишній держсекретар США Майк Помпео. Ми вчора з одним політологом, експертом про це говорили, але як у вас, як у класика політологічної думки, хочеться теж запитати про наступне. The Wall Street Journal опублікувало озвучив колишній державний секретар США Майк Помпео у колонці The Wall Street Journal ось цей план. І замість того, щоб обтяжувати платників податків США новими рахунками, хай Україна позичає стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над Росією, написав Помпео у колонці разом із політичним експертом Девідом Урбаном. А наскільки взагалі реальна ось ця сума програми ленд-лізу в 500 мільярдів доларів, яка була визначена? І питання, якщо ми так потенційно розглядаємо цей варіант, як ми будемо це все віддавати, ці всі кошти? Знаєте, Оль, я як класик, на жаль, не чув вашої комунікації з іншим експертом. Можливо, він експерт, власне, ціннісної складової, чи до певної міри заангажований. Я все-таки людина, яка пробує якось більш реалістично підходити до аналізу інформації. І коли ми говоримо про ленд-ліз, чи про товари на суму 500 мільярдів, ну, ми повинні зрозуміти, що купувати будь-яку продукцію, її можна виробити, ну, замовити, і вона буде вироблятись під твої потреби. Ну, значить, заводу-виробнику треба заплатити гроші, ну, бо він платить за обладнання, устаткування, воно амортизується, працівники, податки і так далі, і так далі. Тобто, гроші десь мають взятись. У нас їх немає. Ні станом на сьогодні, ні станом на завтра, ні станом на оглядних там 3-4-5 років, навіть якщо от буквально в цю хвилину закінчиться правовий режим воєнного стану і бойові дії, такої суми, ну, ми навряд чи, м'яко кажучи, закумулюємо до державного бюджету. Ну, бо замовником, так чи інакше, буде державний бюджет і буде держава України, відповідати за ці зобов'язання буде Україна. Значить, для того, щоб завантажити виробництво, якщо мова йде про те, що ми замовляємо продукцію, і під нас вона використовується, хтось, в даному випадку американський уряд, повинен профінансувати конкретні роботи, пов'язані із виробництвом. Вкрай маловірогідно, що ми побачимо реалізацію відповідного законопроекту ні в сьогоднішньому складі Конгресу, ні в тому, який вірогідніше за все буде після президентських виборів, бо одночасно будуть відбуватися в тому числі вибори в Конгрес. Йдемо другим варіантом. Допустимо, інші експерти скажуть, там на складах в Сполучених Штатах стільки зброї, що вони можуть зі складів віддавати. Погоджуюсь, приймаю, схвалюю такий аргумент. Питання в тому, що віддаючи зі складів, склади треба поповнювати. Що повертає нас знов до питання того, що ми можемо отримати певну продукцію, яка знаходиться на складах. Ну, допустимо, ті Абрамси, які Сполучені Штати вже не випускають, вони їх тільки розконсервовують, і вони їх можуть адаптовувати, модернізовувати і так далі. Чи, допустимо, там декілька ескадрилій F-16, які вони так само утилізовують, але не поспішають нам їх передавати. Те, що стосується специфічного обладнання, такої так, системи Patriot чи БК до систем Patriot, воно все виробляється, і воно на складах не стоїть, і самим Сполученим Штатам
Відповідно до звіту Конгресу, на 32-й рік не вистачає 150 батарей систем Patriot. Тому я не думаю, що в цьому ключі, з огляду на ті виклики безпекові, які перед ними стоять, вони будуть віддавати те, що їм самим потрібно. Тому повертаємося знову ж таки до того, що якщо ви дістаєте щось зі складів, туди на склади його треба повернути. Значить, бюджет Сполучених Штатів знову має десь знайти цих 500 мільярдів і розмістити замовлення на своїх підприємствах. Підприємства ці замовлення будуть виконувати енну кількість років. Енна кількість років може бути по якихось продукціях там 5 років, по якихось продукціях, ну, типах продукції 10 років. Весь цей час, ну, можливості резерви Сполучених Штатів, які готуються до протистояння, в тому числі при для них песимістичному варіанті розвитку подій, спільному протистоянні Росії і Китаю, вони для себе будуть залишатися не в достатній укомплектованості і не в достатній бойовій готовності до довготривалого протистояння з великими економіками і великими ядерними країнами. Відповідно, чи наражати вони будуть себе на схожого характеру ризики? Відповідь – ні. Тому ленд-ліз, як такий, як елемент, про який ми говоримо і говорили, і мені дуже шкода, що пан Помпео повертається до цієї тези, він є вкрай маловірогідний з точки зору сьогоднішніх зобов'язань Сполучених Штатів і тих зобов'язань Сполучених Штатів, які вони, в принципі, запрограмували на наступний 2025 рік. І говорити про те, що пан Помпео з посади члена наглядової ради «Київстар» якимось чином впливає на політику в Сполучених Штатах, ну, напевно, було б трошки перебільшеним. Ну, плюс ми, напевно, можемо говорити про його лобійські можливості, плюс про його ім'я, ну, але це нормальний для Сполучених Штатів бізнес, коли колишній чиновник виконує лобійські функції. Курт Уокер не дасть, власне кажучи, збрехати, в тому числі завдяки його діяльності до нас і прибули джавеліни, і його компанія якраз обслуговувала виробників джавелінів. Тому тут все співпало. Інші складові плану, ну, м'яко кажучи, вони є доволі сумнівними з точки зору американської стратегії станом на сьогодні, але дуже бажаними чи такими, щоб ми їх хотіли, да, ну, з точки зору України. Що в цілому і ставить під сумнів, ну, об'єктивність цього тексту, який пропонується Помпео. Він не може пропонувати будь-який план, пан Помпео, тому що, ну, він не є суб'єктом політики, він не є станом на сьогодні членом фактично виборчого штабу і, чи команди пана Дональда Трампа. Коли він покидав адміністрацію пана Трампа під час його першої каденції, в період, коли він був 45-м президентом Сполучених Штатів, він її покидав, ну, м'яко кажучи, не зовсім в миролюбивій обстановці. І не зовсім в тій обстановці, яка б давала підстави говорити про те, що вони зберегли з паном Трампом хороші відносини. Про 300 мільярдів, які ми можемо забрати в вигляді резервів Російської Федерації. Ну, а що заважає сьогоднішній адміністрації їх забрати? Законопроект же ж прийняли. Repo for Ukraine, ну, той документ, який приймався разом з допомогою Конгресу, він дає можливість пану Байдену це зробити. Просто в Сполучених Штатах цих резервів 6 мільярдів, а не 300. А Європа не конфісковує ці резерви, і ми начебто вже цю сторінку перегорнули. І механізм, скажімо, фінансування України під кредит в 50 мільярдів євро, він якраз от узгоджується до жовтня місяця, повинен бути узгоджений, ну, дай Бог, до кінця року. Відповідно до спільної заяви групи семи, відповідно до засідань міністрів фінансів країн Європейського Союзу. Тобто ми вже визначили долю цих грошей. Вони працюють, отримуються відсотки з доходу, в вигляді доходів, з цих доходів погашається кредит. Цей кредит буде наданий для нас рівномірними частками, частково Сполученими Штатами, частково ЄС, частково Канадою, Японією, ну, як не представників ні одного, ні іншого. Да? Тобто тут доля вже цих грошей визначена, причому кредит десятирічний. Ну, там, чи цінні папери, які будуть надаватися, ну, в якості забезпечення по цьому кредиту, вони будуть десятирічні. Значить, гроші ніхто не забере. Тому це утопія з точки зору спільної політики на оглядний рік країн групи семи. І вона навряд чи буде змінена з точки зору там приходу до, у випадку приходу, ну, в Білий дім пана Трампа. А у демократів, якщо ми говоримо про Камалу Харріс, так в них ці можливості зараз є. От нехай вилучають. Що їм заважає? Нічого. Тому я, власне кажучи, відношусь до цього документу. Чи це не документ, це публікація, як список бажаного, підписаний колишнім чиновником, але не список чогось реалістичного, на що можна розраховувати з точки зору зміни політики Сполучених Штатів. В Сполучених Штатів, ну, якщо б ми
занурювалися в питання, які стосуються їхньої внутрішньої повістки і того, де вони вбачають ризики для своєї власної безпеки і куди будуть концентрувати ресурси, Україна не пріоритет. Ну, і серед цих пріоритетів, там, де вони є, це Азійсько-Тихоокеанська співпраця, Японія, ну, це військові бази на Філіппінах, це посилення спроможності в Арктиці, це посилення систем реагування у випадку ядерної загрози з півночі. І на це все фінансовий ресурс, який їм потрібен, це фактично там 3-4-5 трильйонів доларів. І так от, щоб взяти і... Давайте на півтрильйона доларів от Україні допоможемо. При тому, що серед стратегічних пріоритетів, ну, воно не стоїть з точки зору національної безпеки. Ну, тому я насправді не став би фокусуватись довкола цього документу, так само, як і довкола документу, який озвучує пан Джонсон. Ні Джонсон, ні Помпео станом на сьогодні не є суб'єктами політики. І пан Джонсон, в тому числі, з огляду на результат консервативної партії, не стане суб'єктом політики в Великобританії оглядних, ну, я думаю, років 5-10. Тому вони виконують ту роботу, за яку, напевно, їм дякують як лобістам, тим людям, які колись знаходились при владі, і тим людям, які вже час яких, ну, минув. Пан Андрій, тим паче, дуже такий нереалістичний підпункт, якщо можна його так назвати, це скасування всіх обмежень на типу зброї, які може отримувати та використовувати Україна. Ну, якщо зараз ми не можемо бути тими ракетами, які в нас є, зокрема американськими, по території країни-агресорки, то про що ми можемо говорити? Я з вами абсолютно згоден в тому ключі. Ми ж першу частину фактично нашого з вами спілкування присвятили контролю за ескалацією, і тут виходить республіканське. Та давайте на всю глибину. І томагавки Україні дамо, і ще, може, два якихось есмінця підгонимо, нехай стріляють. Ну, воно ж реальності протирічить. Да. Але було б дуже непогано. Можемо тільки мріяти і візуалізувати, і сподіватися, що це колись може буде через років так, не знаю, скільки, десятки, а може сотні років дочекаємося. Не, ну раз ви за роки сказали, Оля, то я дозволю собі привітати вас з вчорашнім днем народження. І, напевно, будемо розраховувати на те, що принаймні ви будете свідком того, коли у нас можливості, всі, про які ми говоримо, з'являться без всяких але, і вони будуть виключно наші. Хочеться сподіватися, Андрій. Дуже вам дякую, щиро вдячна за привітання, за те, що пам'ятаєте. І давайте на сам кінець, якщо ви говорили за Джо Байдена, тут з'явилося повідомлення, не вперше його бачу, про те, що більшість американських виборців схвалюють рішення президента США Джо Байдена не балотуватися на другий термін, це перше, а понад 50% підтримують його негайну відставку. Про це свідчать результати опитування, проведеного Rasmussen Reports. І хочеться тут зрозуміти, який сенс у тому, що Байден складав президентські повноваження до завершення свого терміну, оскільки там більше ніж 50% це підтримують. Що це змінить? Тим паче до президентських виборів вже дуже близько, і дивно, що проводяться ці опитування, і багато хто так вважає, що потрібно зробити. Я думаю, насправді він одним із елементів домовленостей про зняття його кандидатури з виборів, це було те, що він досидить свій термін до січня місяця, до інаугурації новообраного президента. Тому він таке рішення приймати не буде. Але воно демонструє в цілому ставлення, ну, скажімо, громадян Сполучених Штатів, да, і виборців Сполучених Штатів в цілому до епохи Байдена і в цілому до того, що він не міг повірити, да, в те, що тоді, коли боровся за висунення, боровся з публікаціями, які закликали його прийняти рішення про припинення виборчої кампанії. От воно інертно продовжується, і люди в цілому вже більш сміливо висловлюються на соцопитування. Типу, його вже і так як кандидата немає. Він політику не реалізовує, не буде реалізовувати її в подальшому. Плюс він рівень його активності медійний теж зійде на нівець. Фактично там роботою буде займатися його кабінет. Ну, то нехай складе повноваження. Ну, суть це ж не поміняє. Камала Харріс повинна зосередитись, ну, на роботі саме виборчого штабу. І на сьогодні відволікати її в якості віце-президента до виконання обов'язків президента – це фактично понижувати можливість її участі в виборчих перегонах і виборчих дебатах. Тому тут можна скоріше припустити, якщо ми спробуємо з вами якусь конспірологію пограти, що такого характеру опитування і такого характеру статистика, вона скоріше відповідає
не стільки бажанням і прагненням демократів, скільки цілям республіканців. Бо республіканці якраз є тими людьми, які пробують, по-перше, добити і дограти кейс Байдена з прив'язкою до того, що ну раз ти не висуваєшся, то напевно тебе проблеми з здоров'ям, то й складай повноваження. Ну і далі вони розуміють, що ну той, хто стає виконуючим обов'язки президента навіть на 4 місяці, він стає суб'єктом, який має бути в міжнародних візитах, він має займатися роботою адміністрації, він має, ну, в нього стає значно менше часу на виборчу агітацію, якою зараз от Камала просто заливає всі засоби масової інформації. І, власне, тому я думаю, що, скоріше, це історія просто ставлення до Байдена станом на сьогодні. Кому вигідно? Ну, вигідно, в принципі, в першу чергу, республіканцям. Пан Андрій, я вам дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую вам. Не забувайте, шановні глядачі, що пан Андрія є ютуб-канал «Легіст». Будь ласка, підписуйтеся. Ось нещодавно вийшло відео, яке називається «Битва за Арктику». Я думаю, що вам усім буде цікаво подивитися і послухати, про що там йдеться, тому переходьте і ставте свої вподобайки. Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, я вам бажаю спокійного продовження цього дня. Дякую, що ви залишаєтеся з 24-м каналом. Мої колеги продовжать цей інформаційний день. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі.